Добрий день, українці! Триває 223-та доба нашого героїчного протистояння підступній агресії з боку РФ. Збройні сили України героїчно виконують покладені на них функції, а працівники екстрених, спеціальних та комунальних служб працюють майже цілодобово. Минулої ночі росіяни запустили 2 ракети по Харкову. Пошкоджені інфраструктурні об'єкти. Росіяни не зупиняються в своєму терорі мирного населення. Внаслідок обстрілу лікарні у Куп'янському районі загинув лікар. 2 медсестри поранені. Де ворога вигнали, тривають заходи з деокупації. Вже деокуповано 1534 населених пункти. На території Донецької, Луганської, Миколаївської, Харківської та Херсонської областей триває відновлення роботи органів державної влади. Станом на сьогодні на деокупованих територіях організовано обласними військовими адміністраціями 1445 гуманітарних штабів. Понад 500 населених пунктів розміновано. Національна поліція відновила свою роботу у 1200 населених пунктах. Органи місцевого самоврядування запрацювали у 1508 населених пунктах. Триває також відновлення роботи органів державної влади за різними напрямками. Медична галузь. На деокупованих територіях відновили роботу 933 медичних заклади. Заклади освіти відновили роботу у 981 населеному пункті. Послуги соціального захисту громадяни отримують у понад 1000 населених пунктах. Фінансовими послугами забезпечено 922 населені пункти. Щодо критичної інфраструктури, в цьому напрямку триває постійна робота. Вже у 67% населених пунктів відновлено газопостачання. Електроенергію забезпечено 976 населених пунктів. Водопостачання та водовідведення відновлено у майже 1000 населених пунктах, а послугами мобільного зв'язку та інтернету вже користуються 950 населених пунктів. Робота з відновлення критичної інфраструктури та інших об'єктів на звільнених територіях триває. Станом на сьогодні в Харківській області деокуповано 483 населених пункти. Слідчими підрозділами Національної поліції України на Харківщині здійснюються заходи щодо реєстрації воєнних злочинів. Проводяться роботи по обстеженню електроенергетичної інфраструктури на території деокупованих населених пунктах у Харківському, Чугуївському, Куп'янському, Ізюмському та Богодухівському районах Харківської області. Після розмінування території триває робота по відновленню мереж в Балаклії. Станом на сьогодні заживлено понад 13 тисяч абонентів. Також підключили до світла абонентів села Черкаська Лозова, Слобідське та Кутузівка. Тривають роботи по відновленню газопостачання в деокупованих населених пунктах. Працюємо над відновленням роботи ЦНАПів. Щоденно триває доставка гуманітарної допомоги. Ізюмський район отримав 457 тонн продуктів, Куп'янський район – 141 тонну, Чугуївський – 30 тонн. Триває робота і в інших регіонах. В Миколаєві відновлюють нещодавно постраждалі об'єкти від російських обстрілів. 30 вересня суттєво пошкодили багатоповерхівки. Усувати наслідки комунальні служби почали того ж дня. В будинках закривають вікна, роботи продовжуються. У будинках були пошкоджені електромережі та газопровід. Електропостачання було відновлено того ж дня. Щодо газопостачання, роботи з підключення квартир триває. Також 30 вересня 2 ракети «Іскандер-М» обстріляли Дніпро. Росіяни вдарили в місцевий ринок та транспортне підприємство. Рятувальники розібрали завали, вивезли 190 тонн зруйнованих конструкцій. Комунальники обстежили пошкоджені будинки, почали заміну вікон та скління, триває ремонт покрівель. Команда президента, уряд, парламент, Збройні сили України, українці, а також численні міжнародні партнери. Продовжуємо тримати оборону. Ми сильні та незламні духом. Ми українці і ми переможемо.